провісники перемоги. Дякую. Що у нас, Слав'янськ, так? Хочу сказати, що ще раз я вдячний вам за те, що ви є, за те, що ви б'єте ворога, за те, що ви наближаєте нашу перемогу, тому що я вірю, настане час, коли наш ворог тут на цій ділянці фронту, в основному це Вагнер, да? Вагнер – це на даний час найкраща частина російського війська. От, він зазнає величезних втрат, але ж лізе вперто. От, і я був і в 57-й бригаді, і в 56-й. Ну, скажімо так, я думаю, що все ж таки вони колись закінчаться. І тоді ми почнемо рухатись, як рухались вперед раніше. І під Києвом, і під Харковом, і під Балаклією, і під Ізюмом, Куп'янськом. У нас багато таких славетних сторінок в нашому житті, в нашій славній традиціях нашого війська. Ну, а я вам тільки бажаю, щоб після виконання бойових завдань ви поверталися до своїх підрозділів живими і ушкодженими. Слава Україні! Героям слава! Фронтовий драйв. Вчора ми працювали по самолітам ворожим. Не дали їм виконати їхню бойову задачу. Вони ж літають на високих скоростях. І чаще ти спочатку їх бачиш, а потім тільки звук долітає. І вони вже по нам, наприклад, ми по ним відпрацювали, вони по нам відпрацювали, і вони вже розворачуються, улітають, і тільки тоді звук доходить. Небесна кара. Гармати справедливості. Заряджай! Підрозділ хороший і люди хороші. Весь дивізіон тренувалися, вивчалися. Ну, зараз воюємо. Люди справляються, тому що липень і серпень місяці – це була дуже школа, ну, навчання. Дуже капітально. Тобто там питання таке, якщо будуть дуже великі помилки, розплата одна – це життя. Ця техніка, яку ми отримали, багато хто її не знав взагалі, перший раз бачив. Навчання є навчання, а хотілося чимось вже зайнятися по обороні нашої держави. Люди мотивовані, розуміють, для чого вони прийшли, які завдання лежать перед нашим дивізіоном для виконання завдань бригади. Завдання плюс поготовність і огонь. Плюс. Поготовність! Готовність! Гармата! Ой, хорошо получилось!